З 20 січня в Миколаївській області почали щеплювати від ковід дітей віком від 5 до 12 років. До цього вакцинували лише з 12-річного віку. Станом на 1 лютого щеплення отримали 90 дітей від 5 років, повідомила начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Почали ми щеплювати дитяче населення. До війни почали щеплювати дітей з 12 до 18 років. У нас було з цієї підлягаючої категорії щеплено близько 4 тисяч дітей. І ось 19 січня ми отримали вакцину дитячу для дітей від 5 років. На сьогоднішній ранок щеплено 90 дітей від 5 до 11 років. Вакцинація продовжується, батьки охоче йдуть на вакцинацію. Щеплення дітям проводять вакциною Pfizer. Для них необхідна менша доза препарату, а саме один флакон розводиться на 10 людей. Щеплюється по 0,2 мл, розповідає сімейна лікарка Леся Мазепа. 20-23 числа ми отримали вакцину. Це також Pfizer вакцина. І з 23 числа почалася вакцинація дітей віком від 5 років до 12. Прививаємо і вакцинуємо дітей, тих, у яких є хронічні захворювання, більш за все ми в першу чергу їх стараємося щеплювати. Два щеплення отримали понад 220 тисяч миколаївців. Після проведення масової імунізації кількість хворих значно зменшилась, говорить Ірина Шамрай. За минулий тиждень зареєстровано 109 випадків. На понеділок ми реєструємо захворюваність один раз на тиждень. На понеділок цього тижня зареєстровано 90 випадків, тобто на 19 випадків менше. В стаціонарах на ранок знаходиться 17 пацієнтів з тяжким перебігом ковід, з них одна дитина, яка знаходиться в другій дитячій міській лікарні. В середньому за день до сімейної амбулаторії на вакцинацію приходить близько 50 людей, серед них до 10 дітей. Статистично в середньому за день до 50 людей проходять. Ну, якщо брати на те, що є сімейні амбулаторії, і вакцинація відбувається зачасту не лише в одному місті, але і по сімейним амбулаторіям працюють також мобільні виїзні бригади. Вакцинують в першу чергу дітей, які мають супутні захворювання. Препарату в лікарнях вистачає і для щеплення усіх бажаючих. Направлення на щеплення необхідно отримати у сімейного лікаря, розповідає Леся Мазепа. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.